У суботу, 11 червня, у Славутичі пройшов благодійний турнір з футболу, організований за ініціативами Валентина Копилова та Павла Щедракова. Разом до перемоги. 8 команд пройшли реєстрацію та заплатили добровільний взнесок – 100 гривень за кожного гравця. А потім – жеребкування. І гравцям дитячих команд довелось грати з дорослими на рівних. Звичайно, це трохи розслабляло дорослих гравців, але технічні діти забивали і все починалося знову, як на гойдальці. У четвірку найсильніших команд турніру війшли команди «Резерв ЗСУ», дві команди «Свишень-1» та «2» та команда «Атом». За третє місце боролись «Атом» і «Резерв ЗСУ». Звичайно, «Атому» було непросто. М'ячів наколотило один одному багато, але «Резерв ЗСУ» забили більше, як і положено «Резерву ЗСУ». Вони і посіли третє місце. А перед фіналом ми поспілкувалися з одним з організаторів турніру Валентином Копиловим, який забив шикарний гол у матчі за третє місце. Організатори турніру – це громадські організації, громадська організація «Атом» і громадська організація «Атом Славутич». Це спортивні клуби. Громадська організація «Атом» – це спортивний клуб з дзюдо. «Атом Славутич» – це спортивний клуб з футболу. Так, це Павло Щедраков. Ми з ним вдвох ініціювали цей турнір. Самі купили кубок, придбали подарунки. Покупаєте. Так, тож... Всі гроші, які ми зібрали, зібрали достатньо, приходили глядачі, також робили свої взноси, ще не підраховували, але ці всі гроші підуть на наших хлопців, які нас захищають на передовій, тож саме на передову для наших славутицьких хлопців. Хто вибрав такий сонячний день, 31 градус? Ми йшли до того, що треба це зараз, це потрібно срочно. Напередодні матча з Україною. І ми вирішили, що субота – це єдиний шанс, тож треба робити, незважаючи на таку погоду, спеку. А у фіналі грали рівні технічні суперники, знаючи манеру один одного, навіть у назві близькі один до одного – «Свішень-1» та «Свішень-2». І забили один одному приблизно одинаково. Вратарі кілька раз виручали, але… Ой, Саня, тащи, хороший. Але перемогли «Свішень-1», згідно з цифрою в назві. Водний спонсор турніру «ТБ Медіа Дім» вручив призерам газовану воду, так необхідну в таку спеку. А потім команди, поаплодувавши один одному, отримали заслужені нагороди. І загальне фото на згадку. А 8612 гривень, які заробили за турнір, будуть передані на нужди ЗСУ. А коли відбудеться наступний турнір, на це запитання відповів Валентин Копилов. Наступний турнір, можливо, буде вже не по футболу, тож я провів разом з Павлом Ковтуновим турнір з армреслінгу також на підтримку ЗСУ. Зараз це другий турнір з Павлом Щедраковим ми організовуємо. Плануємо і третій, і четвертий, але будемо розбивати все на різні види спорту. Тобто це буде волейбол, баскетбол, можливо, марафон, настільний теніс. Ми відкриті до будь-яких спортивних змагань. Я рахую, що ми робимо дуже важливу справу і дуже багато користі отримують люди, які приходять, займаються спортом.